В ефірі студія «Репортер». Вітаю, я Віталій Хемій. Радий вітати в нашій студії відомого журналіста, блогера Руслана Кацабу. Вітаю, пане Руслане. Вітаю вас. А ми сьогодні говоримо, тема нашої розмови, такої розширена тема, Україна після виборів, відбулись президентські вибори. Говоримо не тільки про результат виборів, взагалі ситуацію в Україні, на сході України, говоримо і про Одесу. А ви приїхали, ми зустрічаємося на початку травня для Одеси. Початок травня – це не лише свято, це не лише день праці, це день трагедії, яка сталася 2 травня. Я знаю, що у вас позиція, вона дещо відрізняється від деяких ваших колег, від більшості ваших колег Західної України. Пройшло 5 років, чи зробило суспільство висновки, пане Руслане, з цієї трагедії? Чи готово воно зробити і прийняти результат розслідування, якщо ми колись отримуємо їх? Ну, бачите, доброго дня. Бачите, ми би хотіли, щоб це все було більш блискавично, але, на жаль, те, що робиться блискавично, називаємо так, революційно, воно потім доказує свою нежиттєздатність. А якщо ми хочемо еволюційний шлях, то так само, як, скажімо, людей еволюційно зомбували, так само треба їх і роззомбовувати деякий час. І, на жаль, дійсно, більшість моїх колег, це справа не тільки то, що я з Галичини, і, наприклад, там колеги-журналісти, чи, скажімо, в нас на Західній Україні партія влади – це Свобода. І, на жаль, Свободи там не вистачило такту, що я 2 числа, я був в рідному Франківську, і вони там, ті всі веселощі, якісь там музика, ну, це виховання, такту бракує. Можливо, навіть якоїсь такої державницької позиції. Бо якщо ми працюємо на те, що об'єднує людей, то як мінімум треба було, навіть якщо ти не переймаєшся тим горем, то хоча б такі стандартні слова співчуття і хвилину тиші можна було б організувати. Але ж проблема у владі. Проблема, причому, у новообраній владі. Я розумію, що, скажімо, пан Зеленський ще не приступив до виконання. І ми, як журналісти, ну, завжди мали би дати цей такий лаг в 100 днів, щоб після інаугурації, щоб вже приблизно, якщо за 100 днів немає тих реформ і указів, на які сподівалося суспільство, які би мали узгоджені бути з передвиборчою програмою, то фактично вже тоді можна критикувати по повній програмі. І те, що Зеленський не знайшов 20 секунд на Фейсбуці через телефон висловити слова співчуття Одещині, яка, наскільки я орієнтуюся, 90% за нього проголосувала, це вона лідирує в кількості тих, хто голосував проти Порошенка. Від півночі до півдня 600 кілометрів голосувало за Зеленського, це підтверджує. Ну, я вам скажу, це добрий момент, але не дуже добрий, для мене дуже тривожний сигнал, те, що, на жаль, Зеленський не знайшов 20 секунд свого часу для слів співчуття. Друге, влада, я розумію, чому Порошенко ніколи не давав слова співчуття. Бо тому що, ймовірно, він чи там Парубій, там оті всі Парасюки, там, ну, Пашинські, вони, ймовірно, замішані в тих всіх оборудках, і буде, як то кажуть, зараз нова влада поміняється, хто не встигне перебутися, як то кажуть, Пришко, то будуть карні переслідування, ну, стандартне, як то кажуть, місто сидіння приділяє точку зрення. Але проблема в тому, що якщо політики працюють на те, щоб розірвати, бо дійсно злими людьми легше маніпулювати, коли люди нервові. Але ми, як журналісти, якщо у нас ще ті журналісти, які, ну, називаємо так, не сучені, так? Тобто вони працюють в статусі об'єктивної журналістики, тобто подають, особливо при таких конфліктних ситуаціях, подають різні точки зору, різних сторін конфлікту, то такі журналісти, вони певним чином є якимись таким авторитетами в суспільстві. Ну, я не кажу, що там якийсь авторитет, але я, наприклад, набрався сили, мужності, і я після викрою час, щоб сюди до вас в Одесу приїхати і, бодай, вибачитися за своїх співвітчизників, які, на жаль, так і не зрозуміли, що 2 травня, на жаль, це був день розколу України. Так було перед 2 травням, була ситуація там в Корсуні, коли зупинили з правого сектора активісти колону кримськими автобусами і дуже там побила. Але отак чисто, що масове, я би сказав, навіть сакральне вбивство для залякування, це дуже знаково. Це, знаєте, це так само, як, скажімо, мене, як чи інших журналістів кидали в в'язницю. Не для того, мене в'язниця, тюрма не зламала, але вони залякали сотні, тисячі наших колег. Бо вони тоді включають або режим самоцензури, думають, та ну його, і що я не хочу сидіти, так як Кацаба, у клітці, на суді, там, щось волати.
Я краще буду то, що мені або редактор, або краще, як би чого не вийшло, правильно? І фактично самі параметри нашої професії, на жаль, впали донизу радикально. Але я чув таку, закінчуючи тему на сьогодні, 2 травня, я чув таку тезу, і вона досить поширена, що якби не 2 травня, і в Фейсбуці читав, лідерів авторитетів таких думок на Фейсбуці, що якби не 2 травня, то в Одесі була б та ж ситуація, що на сході країни була б Одеська Народна Республіка. Я багатьом експертам ставив це питання. Всі спростовують. І кажуть, що і антимайдан, і Куликове поле вже таке затухало, вже такий повільний був стан. Ніяка Одеська Народна Республіка не могла утворитися 14-го року. Є така теза теж. Це завжди в таких випадках це хвороба б'є по слабких місцях. В даній ситуації Одеська Народна Республіка могла б утворитися у випадку, якщо б на це була команда зверху. Я стверджую, що Крим здали спеціально. Спеціально, щоб відколоти ту частину, яка теоретично ніколи протягом найближчих 20 років не проголосувала би за київську владу, а завжди голосувала за опозиційну владу, яка, ну, тому що трошки інший, як то кажуть, розклад. Друге, Донецьк, Луганськ теж здали спеціально. Я був перший військовий кореспондент, який приїхав ще в батальйон тоді «Айдар», і кажу, що тут, вони там дали мені от ліжечко, тут хлопчика цього вже немає, отут все. І я собі ходив, я знімав, що хотів, ну я, звісно, як військовий кореспондент, не міг там крупним планом обличчя, я завжди перепитував, чи можна вас знімати, кров, ці всі кишки, я це все не знімав, плюс фортифікаційні споруди теж не знімав, бо тому що там військова таємниця і тому подібне. Але я вже тоді побачив, що це все, знаєте, йде таке, гра у пінг-понг. Я тобі, ти мені. У вас немає зброї? Ми вам продамо. Ваш генерал Литвинки, який командуючи прикордонними військами. Я був свідком тої розмови між теперішнім народним депутатом, тоді командиром батальйону «Айдар» Сергієм Мельничуком і хтось звідти Сєпарів, які взяли, ополченці захопили арсенал зброї в Луганського прикордонного загону. Це не є якась застава. Прикордонний загон – це велика частина на 3,5 тисячі людей, військових. Там цілий арсенал, там що хоче. І вони кажуть, вам, ви шукали, Айдар формуєте, шукали зброю, ми вам продамо. Що коротке, що довге, все по 100 баксів. Ви уявіть ці абсурдні ситуації. Це... Тому, коли була команда в Одесі не віддавати, вони би, розумієте, СБУ це, ну, на жаль, так сталося. Це надзвичайно продажні офіцери, надзвичайно продажні структури. І вони працюють або коли їм бізнесово це вигідно, що вони з того можуть мати якийсь хосен, або коли дуже в їх напруть, як то кажуть, Володимирська 33, звідти з Києва, з Печерських пагорбів. А так то в них там свій маленький бізнес, на пенсію піти вже з сформованим системним бізнесом, на жінку, на дітей оформити. І тому я вважаю, що коли дали би команду в Донецьку, Луганську, в Криму, було б, як нещодавно, здається, півтора чи два місяці тому, ви пригадуєте, була спроба захопити, здається, Подільський чи Печерський райвідділ поліції в Києві. Там С-14, ну, як їх мордочками донизу на асфальтик уложили, так поштабілірували, бо була команда. На відміну від нас, простих людей, люди служиві, тобто правоохоронні органи, назвемо їх так, владоохоронними органами, вони все працюють по наказу, там є чітка субординація. І тому я вважаю, тоді це було дуже велике скоєно, тоді спеціально знали, що буде вони спеціально спровокували. Оце все. З того боку постріли, з того боку постріли, коктейлі Молотова, все ніби заготовлено. Я так думаю. Це моя суб'єктивна точка зору. Але я просто аналізую приблизні такі самі гарячі дії, які відбувалися в Судані, в Сирії, ну, розумієте, по всьому світу, де відбувають так звані кольорові революції. Так? Воно все йде по одному сценарію. Звідкись невідомі снайпери, звідкись невідомий хтось приніс каністру з коктейлем Молотова, хтось невідомий розливав його. Потім то все ніхто не може толком засвідчити, але гинуть люди. І вже коли, знаєте, є ж сакральна жертва, тоді вже йде кров на кров, фас на фас.
Ти вже не можеш, то вже не впливає. То вже нам хіба якимось таким людям, які, так як я пацифіст, я проти військового вирішення економічних проблем, то теоретично ми могли б якось взивати, що от це покоління пройде, яке пам'ятає кров, бо тому що загинули рідні. Ну, уявіть собі, 48 людей, ну кажуть, набагато більше, ну нехай навіть тих 48, що зафіксованих. Це ж чийсь тато, чийсь син, чийсь внук. От за столом великодним, так? Бо більшість християн. За великодним столом немає, порожнє місце. Поминають. І я знову повертаюся до влади, уже тепер нової. Володимир Зеленський зробив перший серйозний прокол. Що він, бодай через свій телефон, на Фейсбуці чи де, на Ютубі, не висловив слова співчуття. А про Володимира Зеленського трохи згодом. Ви згадали про свій досвід військового кореспондента, військового журналіста. Ваш прогноз – літо 2019 року, схід України. Що нам чекати? Якесь пом'якшення? Чи якийсь такий заморожений варіант на кілька десятиріч вперед? Ну, фактично, як така сильна міра всього, ну, тобто геополітичні гравці, вони би воліли законсервувати це на десятиліття. Бо тому, що є, крім того, бажання влади, вона, правда, помінялася, але я не думаю, в зв'язку з тим, що ми всі вже зрозуміли, що війна – це є системний бізнес, тобто тут тобі контрабас, тут тобі торговля зброєю, тут тобі торговля військовим металолом, тут тобі заручники. Ну, так як в всьому світі це однакова модель. То я боюся, ну не дай Бог, що нова влада може трошки замешкатися і потім відчути смак від цих всіх казкових збагачень на лінії і поблизу лінії зіткнення. Не дай Бог, звичайно. Я не хочу бути чорним пророком, тим більше в своїй Україні, бо я патріот України. Але такий варіант ми повинні розглядати. Що, на жаль, літо 2019-го нічого особливо не зміни. Бо тому що політики, на жаль, українські політики, вони запрограмовані на те, щоб розривати. Ми, прості люди, можемо в такому, ну, форматі народної дипломатії можемо зшивати. Але, знову ж таки, для цього треба людський, організаційний, врешті раз, фінансовий ресурс. Але якби, скажімо, теоретично, я таку модель, от іде колона, з одного боку, ну, наприклад, чому це не зробити на трійці, на зелені свята, так? З одного боку, з хоругами, з молитвами, і з другого боку. І вони об'єднуються. І таким чином народ показує політикам, що ми вже готові, ми вже втомилися, перепрошую, ригати кров'ю, ми хочемо миру, і з одної, і з другої сторони. А то, що ви хочете бізнесу, ну то ми вам його не дамо далі здійснювати. Тобто з сильним народом рахується влада, яка теж стає сильнішою. На жаль, коли у вас тут в Одесі вночі, після 2 травня, комунальна служба чи ще хтось там, як злодії вночі, вигребли всі квіти, тонни квітів. Це ж треба було грузові машини замовляти, якихось робочих, це ж позаурочний час, комусь треба було доплатити. І одесити промовчали. Тепер я розумію, для чого ці всі сакральні такі вбивства робляться. Та для того, щоб залякати, щоб народу зламати хребет. Бо тому що, знаєте, коли хребет то в одну сторону, то в другу сторону, тоді людина його перестає відчувати. І, на жаль, тоді людина, вона безхребетна. Вона просто думає, та не чіпайте вже ви мене, а далі нехай, як, ви знаєте, молодь або ініціативні люди, вони голосують ногами. Уже в чемоданний настрій. У майже 90% таких в соціальному плані активних українців. З військовим конфліктом зрозуміло, ну зрозуміло те, що нічого не зрозуміло, але там є люди, які за 5 років віддалились від, скажімо так, материкової України на кілька десятиріч, кілометри, парсеки. Чи відчувають вони себе українцями? Це мешканці самопровозглашених республік. Ну, бачите, ми ж як журналісти ми спілкуємося з різними точками зору. Тобто я спілкуюся з тою стороною, яких називають сепари, сепаратисти, це ті, що хочуть відділитися. Я думаю, що Україна за 5 років війни зробила все від неї можливе, щоб ці люди зараз не хотіли приєднатися. Більше того, це було свідомо, це було цинічно, це було так цинічно-прагматично. Бо тому що той самий закон про мову, наприклад, російськомовна Одеса, ми з вами, вирішивши все, що в побуті російськомовний, я україномовний, це нам не заважає, звісно, спілкуватися. Але коли приймають закон
Після того, як 75% українців проголосували за, перепрошую, російськомовного, перепрошую, єврея. Це нормально. Більше того, я вам нагадаю, хороший такий одеський анекдот. Коли вчителька в школі, ну це, мабуть, ще було за часів Радянського Союзу, каже: «Діти, Бога нет. Візьміть акуратненько, складіть собі дульки і у вікно, і покажіть Богу дулю». А Абраша каже: «А ти чого не робиш? Чого ти дулю не показуєш? Всі ж бачать, які чемні». Каже: «Ну, давайте таке, якщо Бога немає, ну це по меншій мірі ви по-дебільному виглядаєте всі разом з цими дульками, коли Бога немає. А якщо Бог є, зачем ругатися?» Тобто я вважаю, що Зеленський мав би це все на користь нації, як новий президент, який мав би зшивати. Бо політичні партії, вони в тому всьому мають свій зиск. Вони хочуть на те, що нас відрізняє. На Західній Україні буде свобода говорити там: «Не дадим, на Східній Україні не дадим. Розумієте, це є політичні технології. Бо людей накрутили, потім вони крім того, що проголосували. Я приїхав з Франківська. Позавчора я там, уявіть собі, в Франківську люди розділились, там 50-50 проголосували. За Зеленського трохи більше, Франківську. Там люди пересварилися, і одна половина міста вважає, я би сказав так, іщадієм ада Порошенка. Ну що, не варто. А друга половина – Зеленського. І так виходить, що вони не розуміють, що це технологія, спеціальна закладка, яка наркомафія, закладочка на парламентську осінь, коли потім цією злостю можна маніпулювати і таким чином рубати політичні дивіденди, політичну капусту, як кажуть цинічні політики. Свобода. А реально на міському рівні хіба не перелік проблем не той самий, що в Одесі, що в Франківську чи у Львові? Лівньовки, дороги зараз весною, бо разом з снігом зійшов асфальт. Якісь там берегу кріплення. Сміття теж. Сміття. Це теж а вони так, вас тут, не знаю, який у вас тут такий любимий лозунг, але у нас це «Слава Україні». От «Свобода» в нас, я всім кажу, партія «Свобода» краде з криком «Слава Україні». В Києві теж, до речі. А десь там на місцевій... Ну і в вишиванках, мабуть, таке. Це ви розумієте, я люблю вишиванку, це дуже гарний одяг, в мене є дідова вишиванка, яка він мені подарував 13 років, мені зараз 53, і я її, це сімейна реліквія, я одягаю тільки по великих таких святах, Різдво, Пасха. Уявіть собі, вони, ті мордовороти, держиморди, одягають на себе вишиванку, таким чином вони дискредитують, бо тому що це треба мати всередині тут щось, щоб наважитись одягнути. Бо це не просто ти визнаєш себе українцем, ти визнаєш себе адекватником, який так само мав би смиренно і з готовністю привітатися, коли би одягнув, там, скажімо, єврей свій національний одяг, татарин свій, росіянин свій. А в нас що? Б'ють, знаєте, як кажуть, чим націоналізм відрізняється від нацизму? Хоч зараз вони дискредитували саме слово навіть націоналізм. Так, але, розумієте, націоналізм – це коли любити своє. Нацизм – це коли ненавидіти чуже. Уявіть собі, настільки політики безвідповідальні приймають закон. 278 лоботрясів, перепрошую, неадекватів, проголосували за закон про мови, коли вся Україна, 75%, а я думаю, більше було б, якби не було цих всіх пірамід, то Порошенка було б не більше 10%. Коли б вони плюють людям, виборцям, в тому числі своїм, в лице плюють. Бо тому що виходить так, що влада не відповідає рівню народу, а народ мав би вибирати собі подібних. То виявляється, вони не подібні до народу. Їхнє місце на політичному смітнику, я би навіть сказав, на політичному цвинтарі, кладбищі. Бо, а як інакше? Не голосувати за них. Є список, чому зі мною україномовні українці мають розмовляти милою мені українською мовою під загрозою штрафу? Чи за якось там адміністративне покарання? Мова для того, щоб порозумітися, не для того, щоб посваритися. Чим більше мову знаєш, тим більше ти людина. Пане Руслане, ми протягом розмови, ви, зокрема, говорите про нову владу. Новий президент, окей, нова влада. А є сумніви, що влада буде аж на, не 100%, хоча б на 60% нова. Я вже чую, що, на прикладі Одеського регіону, якісь потойбічні схеми, сюди повертаються люди, колись вони мали тут і владу, і все мали. І не тільки на Одещині знають, там і на Дніпровщині, і на півночі України. Тобто
Ми бачимо на телеекрані там всіх цих панів Розумков, Данилюк, Рябошапка, а знизу там вже такі мастодонти політики, люди, які знають, як керувати і не тільки керувати. Ну, свита грає свого короля. Але я не хочу віджартовуватися, бо тому що це серйозна системна проблема, бо тому що в нас іде конфлікт між Порошенком, вірніше так, конфлікт між виборцями Порошенка і виборцями Зеленського. Це конфлікт, в тому числі конфлікт поколінь. Бо тому що змінюється політичне покоління. Тільки звикли на тому, що розриває людей, вони відходять в небуття. Зараз ви гарно зауважили, одна єдина область Львівська, де переміг Порошенко. Він, до речі, там би, я би на місці Зеленського поставив там губернатором, оце за те голосували, покажи у Львівській області, як ти вирішуєш проблему з сміттям, з туризмом, з розвитком, ну, з індустрією піднімати. Але садовим співрозмовою. Да, так, тобто ви уявіть собі, вся Україна була в один колір зафарбована. Це унікальний шанс в історії України. Але це зміна поколінь, бо тому що всі вже втомилися від цих всіх, там ті Юлька, ти Петя, Яник, тому що всі вони брехуни виявилися. Вони всі виявилися зрадниками. Вони зрадили людей, наплювали їм в душу, а людина без зраджена людина, вона, знаєте, коли людини найважче, це коли забрати від людини надію, сподівання. Тоді людина перетворюється на живий, на такий ходячий труп. І тому я вважаю, що якраз Зеленський, він вага його перших указів, ну, я сподіваюся, що це буде одні з перших указів, ну, це стандартні при зміні влади, це те, як після Януковича там всіх політв'язнів, наприклад, випустити. Всіх, обміняти тих всіх полонених. Ну, чого вони мають в тюрмах бути, коли ти хочеш зустрічатися вже з Путіним, так? Куди ти дінешся? Це наш найбільший географічний сусід, наймогутніший економічний сусід. Ти що? Нас просто так, нам доля дала країну, а ті, як то кажуть, політичні неадеквати, вони, чи вони підручник з географії скурили в свій час, замість того, щоб його вчити. Чи, ну, я не можу зрозуміти, але це безвідповідально буде. І я думаю, що Зеленський, ми не знаємо з вами, про що він буде думати в перших 2 хвилини, як він зайде в кабінет, після інаугурації. Путін, якого поставили, ну, ми знаємо, там, Березовський, там, Гусінський, він якось по одному подумав, де зараз Березовський, де зараз Гусінський. Ну, на жаль, на пострадянському просторі без олігарха до влади не прийдеш. Так само, якщо в Зеленського вистачить стержня, мудрості, можливо, хитрості, я сподіваюся на це, обійти всіх своїх спонсорів і ті, які, ви кажете, зараз свитою бігають довкола нього. І сказати остаточне про що Ігорю Валерійовичу? Так. Ні, Ігорю Валерійовичу, ага, по безпреділу в нього віджали там Приватбанк. Ну, це ж ви знаєте, це було. Це таке, суди, пересуди. Але, щоб не було такого самого, щоб Ігор Валерійович перетворився на нового, наприклад, так, як було там в свій час там Фірта, що хотів там рулити після Майдану там кличками і тому подібне. Тому є Віктор Пілєвін, він тут дуже популярний в Одесі і в нас для адекватних українців. Так от він сказав, здається, своїй трилогії 5, він сказав, що краще бути клоуном під***сів, ніж під***сом у клоунів. Я перепрошую, це цитата неокласика російського, тобто тут слова не викинеш. І я вважаю, що Зеленський, він зараз тричі подумає, щоб не перетворитися на те, що я сказав, що то... Я думаю, що він відчуває вагу кожного свого указу, який вийде, я сподіваюся, буквально в перші дні після інаугурації. Можливо, так, ми всі сподіваємося на те, що там розжену Верховну Раду, бо вона дійсно неадекватна. Ну як це? Голосувати свідомо такий закон, який розсварює. Ну ж, виборці самі доказали, що це, яке називає армавіра, тобто армія, мова, віра, це, виявляється, не хвилюють людей. Людей хвилює бажання жити в багатій, в заможній, в демократичній, знову ж таки, і в мирній країні, в миролюбній країні. Ми пересварилися з усіма своїми сусідами. По всьому периметру і далі. Уявіться, ми не використовуємо своє географічне розміщення, і тому всі трубопроводи, нафтопроводи, газопроводи в обхід України. Ви уявіть собі, Білорусія зараз експортує російську нафту, солярку, там ті всі бензин, тобто світлі нафтопродукти
І, а не, я так політично неадекватний, або скажімо так, політично неповносправний, до речі, мій земляк, я хочу перед одеситами за нього вибачитися, бо він зі Львова. Міністр Омелян каже, я заправлю от російською соляркою українські танки, поїду на Москву. Ну, ви розумієте, це свавілля, політичне і розумове свавілля. Людина знає, що його політичні кар'єри буквально рахуються кількома днями, годинами, вже може відраховувати години. І він явно робить таке, щоб, це називається хайп, хайпує, щоб люди то коментували, він каже, а от я такий, опа, я такий смільчак. Я от знаю, що мої діти живуть в Америці, у мене є два паспорти, я собі після того поїду в Америку, ви собі тут махайтеся. Та? Нам оце все біда лишається. Вони, знаєте, собі зараз, от після інаугурації, всі літачки вже прогріті там в всіх аеропортах навколо Києва, там Гостомель, там хто там ще, Бориспіль і тому подібне. Вони вже літачки, вони посідали на літачки, папочки з своїми документами взяли, банківськими реквізитами, і до своїх дітей, до любовниць, до своїх коней. Десь туди, на Ніцу, Монте-Карло, куди там, Женевське озеро. А нам тут потім з вами, уявіть собі, коли, не дай Бог, почнеться в Києві, чи не дай Бог тут в Одесі, те, що почалось на Донбасі. Коли тут будуть табуни якихось полумних малолітах б'яти з автоматами, коли почнуть грабувати банкомати, коли ми з вами не зможемо, будемо ховатися, бо тому що кожного журналіста, якщо він є справедливий журналіст, завжди є ворогів більше, як друзів. Ви уявіть собі, звісно, є те, що я починав програму, на початку програми казав, якщо ми, скажімо так, об'єкти, а не суб'єкти геополітики, тобто від нас нічого не залежить, то є варіант, що сильний міра сього, тобто Євросоюз, ну там як локомотив це є Німеччина, Франція, Сполучені Штати Америки, Путін, Китай, вони розуміють, що цієї всієї бадяги, перепрошую, що в Україні, може бути осередок початися Третьої світової війни. То, що зараз в Венесуелі, бачите, твориться. І вони собі думають, а може дійсно щось так, давайте так, щоб не переігрувати. І саме тому півтора години телефонна розмова Трампа з Путіним. Вчора. Чи сьогодні. Або тому, що вони люди відповідальні мають бути. Тут уже не до клоунади. Я звертаюся до Володимира Олександровича теж. До Зеленського. Все, класно. Зіграв, відомість ваша зіграла на то, щоб на вашу популярність. Але це ж не голосували всі за Зеленського. Більше голосували проти Порошенка. Якщо він того не зрозумів, на жаль, людська ненависть, вона буде ще жорстокіша, як до відношення до Порошенка. І плюс ця Верховна Рада порве, знаєте, як нас кажуть на Заході, як мавпа стару газету. З його іміджа нічого не лишиться до осені, якщо він, не, як то кажуть у Путіна, є такий вислів, принуждення к міру. Якщо він не зробить принуждення к адекватності цієї Верховної Ради, він програє. На жаль, програє не він. Ми, вся Україна програє, народ програє. Дякую, Руслане. Я пропоную за кілька місяців нам зустрітися в цій студії і проаналізувати перші кроки вже повноцінного президента Зеленського, побачити, як старі генерали, можливо, повертаються, а можливо, ні. Дякую за жорстку, відверту розмову. Дякую вам. Залишайтеся на телеканалі «Репортер», бережіть себе, до наступних зустрічей в ефірі.